Україні! Героям слава! Шановна громада Львівщини, Волині, вас вітає духовий оркестр ветеранів Арсен, підшефник 14-ї бригади. Шановна громада, ми виконуємо твори українських композитів, народні твори неньків України. І за цього, що ми не можемо перенести на сьогоднішній день таку наругу над нашою батьківщиною. І ми проводимо цей захід тільки завдяки нашим воїнам, які захищають терени нашої батьківщини. На сьогоднішній день оркестр, початок жовтня, оркестр, який знаходиться десь нас 11-12 чоловік часом виступає. Сьогодні нам приїхало 5 чоловік. Остальні, хто захворів, а хто знаходиться, як кажуть, за догляду за хворими. Але все рівно не можемо ми чекати, коли ми всі перехворіємо і ненька України буде ждати, чекати, коли щось появиться. Ми самі появляємо дух український, української мелодії, відновлюємо українську самобутність. Дай Боже здоров'я, слухайте наші мелодії, наповнюйтеся щастям і здоров'ям. Слава Україні! Шановна громада! Рінка, дивися сюди. Шанування наших воїнів! Вшанування національної гідності нинтої України. Звучить червона калина. Хто хоче, підспівуйте. Червона калина є офіційним гімном наших збройних сил. Захід проводить почесний оркестр 14-ї бригади, оркестр «Арсен». Теж буду ходити в музичну школу. Давай, чого не Thank you.
подобається? Молодці. Добре, що і люди, яким подобається, слухають цю музику. Я прошу пробачення, шановна громада. Нас завжди приїжджає 9-10 чоловік. Коронавірус гадський доложив до того, що вже нема кому їхати. То зуби випадають ви, старі, і не стоїть. Ви, як так кажуть, за того парня. За того парня. Бо я раз була, то застала, але не знаю, як у вас ні, а тепер робимо тут, аж душа повела. Дуже багато похворіло. У нас 4 чоловіка хворих, розумієте? А якщо ми будемо ждати, коли всі помираємо, то що то воно буде? Так. Малими силами, але з душою українців ми виступаємо. Так, дійсно. Громадян, наших шанувальників, шановних українців, наш вальс київський, пан Ігор, отримуйте. Сьогодні Ігора, то вітаємо вас. Де ангела, ангела. Так, пан Ігоре, таке іншого. Сьогодні день ангела Ігоря. Ми вже сьогодні замовляли. Сказали, що сьогодні Ігора. Для Ігоря сьогодні замовляли. Так що всім Ігорем і вам в тому числі. Хай ангел вас закрує. Я так його не запам'ятовую, але дякую. Oh.